Привіт, Україно! Настав день, коли вже потрібно зробити огляд озимих зернових, в якій вони фазі у нас, як ідуть в зиму, тому що вже заморозки у нас стабільні, мінус 2, мінус 3. І зараз такий вітерець холодний, сніжок сьогодні трошки навіть, ну таке крупиця спочатку, а потім такий сніжок, там 3 сніжинки впало, ну вже все. Те, що маємо на сьогоднішній день, це все наше, як то кажуть, краще вже не буде. Але, ну, гріх жалітися, навіть по вигляду зовнішньому сьогодні. Ви що, супер просто фаза, супер розвиток. Значить, детальніше, що по полю. Поле після кукурудзи на зерно, посіявся ячмінь, дати не помню, якщо що, кому цікаво, можете зазирнути в відео про посів, все є, там все розказувалося. Висів від 40 до 50 штук на метр погонний, міжряддя 15 сантиметрів ячміня. Добрива десь 130 нітрамофоска на гектар, десь так, ну приблизно, не менше 130. Ну, що ми бачимо? Бачимо, в принципі, непогану картинку посіву навіть візуально. І не скажеш, скільки тут штук на метр зараз поближче, якщо спуститься, навіть, ну, покажу вам, постараюся. І непогана картинка посіву по валках. Валки ми розробляли, звісно, після комбайна, але тим не менш. Ось така картиночка, як бачите. Непоганий стан розвитку ячменя. Таких прямо суперхвороб там я не бачу. Може десь там якась іржа там, чи ще щось. Ну, якби ми ніколи в житті не практикували лікування на зиму там фунгіцидами, тому якби ось така картинка. Можете спостерігати, ось такий ячмінець. По два, по три, по чотири листочки. Є навіть і більше розкучено. Ну, мені подобається, якщо чесно, мені подобається, якби вигляд непогано виглядає, і це на всьому, на всій площі поля. В принципі, особливих таких відмінностей в інших місцях немає. Це ми не стали там в кращому місці, це ми стали в звичайному місці, якби, яке попалося. Зараз покажу, це кучка тут була. Де, ну, комбайн, можливо, ставав, можливо, там жатка забивалась, ну, були ж такі місця, ну, тут трошки рідше, але, ну, тим не менш, є, якби, нічого страшного, колос буде більший. Якось так. Картинка ось, що по ліву, що по праву сторону, все в нормі, тому переїжджаємо на поле з пшеницею. Ну, до слова, у нас в цьому році це перший раз, напевно, за все... За весь проміжок часу, який ми займаємося землею, у нас ячмінь після кукурудзи. Подивимося, що він нам видасть. Так, поле пшенички після соняшників. Висів теж 40 штук на метр. Ну, кажу ж, від 40 до 50. Не більше 50, не менше 40. Висів точно такий самий, як по ячменю. До речі, по кілограмам... Що ми тоді... Кілограм 90, да, щось получить? До 100 кілограмів. Тобто пшениці, я правда не скажу, що ми тут на цьому полі сіяли. По-моєму, Антоновка тут уже. Ну, побачимо по весні, там асиста чи бізоста буде, неважливо. Але висів у нас в цьому році по всім пшеницям, ну, до 100 кілограмів на гектар. Що ми тут бачимо? Бачимо, що, слава Богу, соняшне чиння он приморозило вже, вони пропадають. Ось. Тому якби ми теж не практикуємо осінню внесення гербіцидів, навіть якщо падалиця соняшнику є. Грець на неї, перший мороз і все, і края. Ось така. Ну, пшеничка теж непогана, не така розпушена, як ячмінь. Ну, листочки я маю на увазі. Ну, може, хто пізніше зійшов, може, там ще щось. Ну, тим не менш, не шильце, це точно. По полю, ну, загалом, отака картинка є. Як бачите, на камеру, я думаю, видно, соняшників після комбайна достатньо багато, але хай там, ну, можете, звісно, будуть писати спеціалісти, професіонали за комбайн. Мені, по суті, це по цимбалах, але сходи тут викликані тим, що, ну, в цьому році дуже багато пустого насіння в кошиках було. В принципі, неважливо, який гібрид, але дуже багато. І в сусідів, все, ну, коротше, по всій округі це таке робиться, отакі валки лежать і все. Тобто ми в комбайні, як налаштовували, ми на решетному стані
насіння не бачили. А якщо вбавляєш вітру, то тоді сміттям забивало там, коротше, все на світі. Ну, тому ми і бачимо ось такі, можливо, сходи. Ну, це на гектар, якщо прикинуть, може так, якщо так. Ну, може, кілограм 15 буде. Ну, так, да, може, кілограм 15 даю. Ну, от приблизно, от по волкам, ну, кілограм 15, може, потір на гектар. Здорова пуста? А, ну, з неї зійшло. Видно чи ні там? Мохом, от, бачите. А, ну, серединки немає ядра. А, ядро є, а ну, таке воно, так? Таке, воно пуста. Ну, ну, то ж вона і вилетіла. То фокус, по-моєму, не спрацював. Ну, то таке. Ось загалом так. Значить, що ми зараз? Зараз ми проїдемо на поле, де пшениця після кукурудзи. Так, пшеничка. Ну, це біля лісосмуги, так. Більш-менш після кукурудзи. Теж посів достатньо якісний, враховуючи всі нюансики, СЗшки, там і все таке інше. Ну, тут по валку трошки рідше, але це тільки візуально, якби. Ну, може, штук 20 на метр от по валку, не 40 на метр, а штук 20 візуально так можна нарахувати. Ну, між цим ось так воно непогано. Теж розкущилась, не по шильцю, висів знову ж таки всюди однаковий, як я і казав раніше. Ось так. Кукурудза є пропавша. Ну, або втрати, або, може, качанчики, ну, таке. Два з двох. Ну, ось такий осередок, це схоже на качанчик, скоріше за все. Ну, насипалося насіння і зійшло, і пропало, бо заморозки вже були. Ось так картинка виглядає на пшенички. Ну, непогано. Непогано. Дай Боже перезимувати і весною азоту дати. І щось буде. Ну, а там подивимось по погоді, що і як. Ось на осередках таких, де плями були кучі, ну, ми їх розкидували, палили де-інде, ну, робили, щоб хоч якось запхнути це все діло. Я ж кажу, рідше, але є. В минулому році, як скаген сіли, набагато гірше було, де оце валки були, таке там взагалі страхіття було загалом. А зараз, в принципі, можна сказати, порядочок. Порядочок. Ну, ясна справа, що якби жатка була кукурудзяна, то такого б діла не було. Над чим будемо працювати на наступний сезон? По-любому, щось буде. Не знаю, що, правда, на сьогоднішній день, але щось буде. Ну, тоді дійдемо до тієї теми і поговоримо. До речі, хоча декілька, можливо, порад, я б хотів почути від вас в коментарях, яку жатку можна взяти для Славутича. Ну, то таке під'єднання, як там переробити, от у кого є який досвід користування якими жатками. Преміум клас не потрібен, там ціна за 300 і вище не потрібен, тому що комбайн 500 стоїть, тому і косить він не настільки багато буде, тому якби розглядаємо, грубо кажучи, до 200 тисяч. Ну, може там 250 максимум, тому цікаво. Ну, марку, модель хоча б там опишіть, кому не важко, хто працював. Дуже цікаво інформацію отримати вже попередньо, подивитися, що до чого. Ну, розглядаємо, звісно, від КМС-ки і вище. Мінімум КМС, а там уже максимум подивимося. А бюджет на наступний рік покаже. Добре, зараз переїдемо на поле, де після сої пшеничка для контрасту. І для контрасту поле з пшеничкою після сої. Значить, падалиця сої теж пропала після першого заморозку, навіть не заморозку, нуль там був, і зразу вона бідненька почорніла, і все, їй прийшов кінець. Пшеничка має ось такий вигляд. Дуже такий хороший, дуже, дуже подобається. Теж висів такий самий, все, ніхто не загущував, нічого. Все в однакових умовах. Ну, добрива теж давали при посіві. Все тут порядочок. Ну, тут вона така, ну, найкраща. Ясне діло, що найкраща, ніж інші попередники, навіть кукурудзи там і все інше. Тому що ось, як бачите, розкущена непогано. І тримається теж непогано. Так що діло буде.
дай Боже, нормально перезимувати, і діло буде. Ось так, пройдемо ще трохи далі. Ну, класно, класно. Мені дуже подобається, особливо візуально, якби на місці тут видно взагалі класно. Ну, от зараз на камері видно, там, чи земля таке, якби проглядається, але в реальності вона майже парова. Майже парова. Не парова, але, ну, недалеко. Непогано. Враховуючи те, що 40 штук, я ж кажу, тут взагалі не скажеш, що тут 40 штук на метр. Штук 80, напевно, так вона розляглася, розклалася. Я думаю, ви і самі це чудово бачите, що діло буде. Якщо Бог дасть, звісно, погоду і нормальну зиму. Ось тут у нас плява, це я не розумію. Як вона так, чи откуда тут така куча взялася, це я тільки не пойму, такого не було. Чи миші якби натягли, чи Бог його знає. Щось переточене якесь, да, напевно такі миші, тому що якби тут комбайн не зупинявся, і як дисковка була, ніяких таких проблем не було. Це, виходить, миші натягнули, скоріше за все, або, та ні, ну напевно так, бо тут же ж може і соя де є, там собі вони... Ліж би ще таке зробили. Ну нічого, це таке діло. Бувало. Ось так, по полю. Все, в принципі, звітність. Все на цей рік по полях, якби, ну, показувати більше нічого. Я ж кажу, краще не буде, морозці вже давлять. Заморозки, точніше. То рости тут краще вже ніхто не буде. Ну, ми задоволені цим результатом, що є по, на сьогоднішній день. Тому що... В момент посіву волога була, тепло було, і тому і вийшов такий результат. Всім бажаю удачі, гарних врожаїв, погоди. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.